Привіт всім! Доброго ранку! Лишається півгодини до того, як закінчить подавати сніданок, то ми біжимо, бігом, поїмо. Ми йдемо на запах їжі просто. І як? Боже, як вона хотіла каву. Нормально. Така собі. Так, така собі. Тут приносять нормально людям. А вдома ложкою якоюсь заколотила грязною немитою. Андрій, я тебе зразу вдарю. Скис шоу якогось. Я тебе зразу вдарю. Як так можна? Гурман прям. В відгуках пишуть, що там ну, сніданок дуже типу, мало там всього. Ну ні, то мені це вірно давно писали. Тут же всього багато є. Але трошечки маловато місця. Але ми прийшли під кінець, то вже ну, нормально. Вже напівпустий зараз. Або напівпом. Я ще допиваю свій сок. А я допив і сижу просто. Сок. Ну це така штука. Така як от вода солодка, але сок. Аргумент. Це нам у Польщі колись там мужик доказував. Не нам, а нам допомагав об'яснити продавців за правду. Що таке сок? А польською сок? Сок. Жіночка, це яка зараз де прибирати, вона говорить російською. Українською не очень. Сьогодні ми йдемо до Олімпійського стадіону, якщо його знайдемо. Ну так, якщо там по самих визначних місцях. Ми щось трошки не розуміємо по карті. Тут, походу, дійсно треба їздити, а не ходити. Бо написано, що до Олімпійського стадіону їхати 25 хвилин, а пішки то 2 години треба йти. Рент-а-байк 12 євро на день можна зняти. Велосипед. Тут якісь трохи вже благородніші будиночки. З вазончиками. Там далі вже взагалі краса починається. На балконі дерева ростуть. Може зараз якусь козу побачимо на балконі. У нас після та, що мекає. О, інтересно, це вони зараз мають прибирати, да? Все так, як в фільмах. Вон, бере пакетик, оп, заправка кошульки. Все, Німеччина. Не обманули нас. Але ж вони люблять ці дерева на балконах тримати. Як на морі. Тільки моря нема. Заріс трошки будиночок. Україна з маками. Ой, там навіть поросло прям по полю. Це треба щось курнути, щоб зрозуміти. От Потсдамерплац, це ми зараз туди йдемо. Пледики. Що? Що ти сказав? Пледики. Мені почалось пледики. Однакові будиночки. А це ж ми там сиділи, ні? Да. Ми десь сиділи з іншої сторони, так? Да? Да. Це ж тут десь медведі мають бути, вон якийсь один спортсмен. Дві, які в нього очі вирячені. Тільки яке пространство для дороги. О, це ця дорога така? Да. Нічого собі. Тобто, звісно, вона тоді не буде ямами і все, якщо там цільний кусок. Такий великий. Які метрів 30? Асфальту чи ті? Дивіться, зовнішньої сторони вікна закриваються. Дивимося, що ми вже прийшли тут цей плац. Це вокзал. Ми десь тут зараз йдемо. Думаємо, куди це нам краще піти. Чекпоінт? Угу. О, вже доходимо до цієї стіни. Ця стіна. В 61-му було відкриття цієї стіни. 3,5 метра висотою. Ми в Берліні. Якщо ви ще не поняли, ми в Берліні. От стіна. Прозора стіна. Послуг
Слугувала ця стіна до 89-го року. Тоді вже виз'єднався дві частини Германії. Західний Берлін і Демократична Республіка. Я бачу медведя. Фоткаються тут всі. А ми сфоткаємося? Давайте, давайте. Чіз! І вон стоїть кучка така народу, зараз слухає, і зараз їх запустять, і тоді вже ніхто не зможе пофоткатися. І цей шарик, пам'ятаєте, ми вчора його бачили, як він літав. І Мішка тримає сосиску, і машини наверху стоять, на кришах. І куски вон берлінської стіни продаються. Такий шарик класний. Ми зараз йдемо до Checkpoint Charlie, створений після розділення міста берлінською стіною, яку ми щойно бачили. І ми тут стали фоткатись біля цих розових машинок. І щось мужики підходять, а тако стукають, щось стукають. Ну то що, то ж машина, ж видно, що вона працює. Я кажу, мужики, ну відійдіть. А той розвертається і такий, ну якийсь не наш, точно, такий, та чому? Ну так, трошки неловко. Ну пішли вже до того КПП. Написано багато інформації, почитаєте, як приїдете. Цей велосипедик в дії. Російською написано. Мір. Ви виїжджаєте із американського сектора. Вон чекпоінт. Сам. Там де американці, бачите? Ми дивилися Роль Ріжка, і тут ця Бадоєва фоткалася з ними. Вон написано, що коштує 3 євро або 4 долари. Що це я? Не бачила мужиків чи що в формі? 1 євро. Це бачиш чекпоінт. Так. Таке воно було. А вон зараз тут стоїть шматок шестіни. А вон можна туди зайти, бачиш? Зі спутника. В квадратиках все. Там якраз каса. 12,50 і 5 євро щось там є. Відійшли трошки далі. Одна штука вже коштує 50 центів. Ну, але тут немає таких, як там, гарних. Ми йдемо просто по карті, там, де возять автобусом, і ми собі пішечком йдемо. Думаю, такі ціни відносно недорогі від зарплати. Якщо тут жити собі, отримувати 3 тисячі євро, то я б теж кожен день ходила би в ресторан і не думала, де той супермаркет, на що мені треба. Боже, такий гарний колір. І дідусь, який тут старенький. Дідушка, дай хоч не збий нікого. Знаєте, яка в них тут мода на чоловічі стрижки? На не стрижки. Якась секта. Екскурсія. Екскурсія, ладно. Концертхаус Берлін. Я так читаю назви, знаєш? Що німці просто офігівають, навірно. Правильно то добре, неправильно, ну. Андрій каже, що там, де зелене, там вони сідають і їдять. І там, де сходи, там вони сідають і їдять. У-ху-ху! Цікаво, що там в камері буде зараз? Буде потім знімати, дуже кольоровий світ. Просто вже ганяю, не знаю, скільки часу. І так класно, що я не можу. Бачите, для щастя багато не треба, треба мило. Вірьовка! Треба мило і вірьовка. Кожен сам керується своєю долею. Комусь вірьовка і мило щось одне підкажуть робити, а другому ось що. Все, життя стає кольоровим. Лімузин і коняки. Цак-цабе! Це лімузин, складений з найпопулярнішої машини, однієї з перших німецьких. Я тут нічого в цьому Берліні я не побачила, побачила ці кульки, мені все одно було класно. Так вільно крутиться, що то капець. Так, треба крутитися. Берлін прекрасний. Далі ми йдемо. Вона на цей фонтанчик Нептунбрунен і на Берлін дом. 9-10 пункт нашій подорожі. Ходімо.